Наводять лад всупереч вандалам. Дніпровський метрополітен єдиний в Україні відновлює рухомий склад власними силами. На це є й вправні руки, і спеціальний цех, кажуть на підприємстві. Вік 45 вагонів поважний кожному вже по чверть століття, тож вони постійно потребують ремонту. Клопоту додають і пасажири-вандали. Як ремонтують потяги, на власні очі бачили і журналісти відкритого. Від майстерності Леоніда Котенко залежить, наскільки надійно будуть щеплені між собою вагони Дніпровського метрополітену. Він слюсар з ремонту рухомого складу. Аби все було як годиться, він змащує мастилом язички, щоб рухомий склад міцно тримався купи, та ретельно перевіряє усі деталі. Зараз збираю автосцепку, трубопроводи, пружини. Делаємо ревізію, так, якщо є запчасті, які підлежать ремонту, або заміні, ми замінюємо, або ж ремонтуємо. Тобто на даному етапі автосцепка майже вже готова. Крім профілактичного огляду, після кожних 500 тисяч кілометрів пробігу у вагонів Дніпровського метро обов'язковий капремонт. В середньому це відбувається раз на 7 років, пояснює заступник головного інженера підземки з ремонтів. Це, скажімо так, великі види ремонту, де вже проводиться повністю розборка вагона, ремонт кузова, рами, заміна основних несучих деталей. Обслідуємо його, робимо дефектний акт, після чого повністю розбирається. Знімаються окна, знімається обшивка, производиться капітальний ремонт кровлі, оконних прийомів, кузова всього. Отдельно розбираються повністю тележки. Рухомий склад Дніпровського метрополітену – 45 вагонів. За рік ремонтують десь 5 із них. На відновлення кожного майстри витрачають по 2 місяці. Метробудівці кажуть, не більше транспортка лічить не час, а пасажири. Вандалізм влітає місту в копійчину. Портять це обивку диванів, пластик і царапають окна. Це те, що знаходиться в салоні. Вагоні вагона, дорогостоящі у нас пластик, дорогостоящі окна і дорогостоящі робота, яка, якщо заміняти стекло, це треба знімати повністю обшивку вагона, той же самий пластик, міняти резину. Капітальний ремонт одного вагону обходиться місту в середньому в 1 мільйон гривень. Тому перш ніж надряпати якусь лайку на обивці вагону чи порізати сидіння, кажуть на підприємстві, пасажири мусять замислитися над тим, що гроші на реконструкцію поїздів йдуть з гаманця кожного дніпрянина. Галина Гусак, Руслана Козиряцька, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».